Да. Ива, вот так уж мы за вас всех болеем, а сегодня ты нам просто преподнес такую радость неимоверную. Мы тут так кричали, тебя подгоняли по дистанции, я думаю, ты там слышал. Что-то там ваш микрофон плохо. Что-то плохо, да? Сейчас хорошо? Так лучше, да. Да. Я думаю, что ребята сейчас как-то скажут по слову, что они хотят тебе сказать. Дима, спасибо тебе огромное за такую гонку. Мы очень-очень болели за тебя. Надеюсь, это твоя не первая такая вот победа. Ждем еще от тебя больше побед. Ты молодец. Ребята. Дим, бажаю тобі закрити таке 20-23. Це, напевно, твоя найбільше зараз таке бажання, так як тебе ще ні разу не було 20-23. Бажаю насамперед тобі цього. І бажаю тобі таке медалі на чемпіонаті світу. Дякую, завжди не хватає від того острова. Поздравляю вас. Дуже хороший конкурс. Це прогрес від прошлого Анастаса. Знаю, чистий стрільби. І от такий большой энтузиазм ти сьогодні показав во время боротьби з Арієм Льо. От тебе такої же скорості, такого же желання в следующих гонках. І наконец-то призового места тебе желаю. Дякую. Дякую. Ти очень класно провів гонку, особливо последні. Нижний круг, это было очень классно, и я просто, это было очень, я хоть и болею больше и за Джо, и за Лизу, я и заболела за тебя, потому что это было очень круто, я не ожидала, что насчет стиля финишировать, это было очень круто, поздравляю, желаю тебе дальнейших побед. Так як ми також займаємося біатлоном, Дім, знаєш, після таких гонок ще більше хочеться, ще усердніше хочеться тренуватися і здобувати такі самі призи. Тому що деколи треба такого якогось поштовху вперед, і саме такі гонки нам от особисто мені дають поштовх, щоб ще більше тренуватися, прикладати зусиль, щоб так само виступати колись. Дякую, я радий, що я надихаю. Да, Діма, ти ребята у нас із київської школи біатлона, восход, да, Віталік? А я хотіла сказати, Дім, так з ким ти там зорієнтувався на останньому кругу? З Пайфером, Бьо или з ким? Перш за все, там собою задача була дотерпіти все-таки до фінішу, а коли Бьо не обійшов, я... Мені сказати, відкрив здоровий дихання, я зрозумів, що треба, якщо я хочу на фініші бути хоча б в квіточній церемонії, треба за ним протриматися. Дім. Боровся все ж таки, перш за все, з собою. Да, Дім, а коли ти відчув, що ти вже можеш бути не лише шостим, а п'ятим, четвертим, коли ти відчув? Ну, коли я відчув, може принесіть фінішну лінію, тоді я відчув, що я можу бути четвертим. А до того я не думав про місця взагалі, які я не думав. Мені щось там кричало, там може бути третій, я просто думав, найшвидше 12 до фінішу. Якщо можна, побігти пару чоловік. Так. Дім, а скажи, якби точно було 500 метрів, ти та Рібьо наступна, поперена? Чесно, важко сказати. Він дуже сильний спортсмен, і мені важко було так тримуватися, особливо там останні ці підйоми дуже сильно витарав там все, і не знаю, міг чи не міг, я дуже трудне питання. А ми знаємо, що ти можеш. А ми знаємо, що ти можеш, правда? Так. Дякую, Діма, тобі. Зараз Костя Клименко хоче запитати тебе щось. Привіт, Діма. Привіт. Вітаю тебе з цим досягненням. Ну ось багато вже питали, але я спитаю, ось після двох промахів на другому рубежі, чи вірив ти в те, що попереду ще все можливо і зможеш відіграти все це? Ну, чесно кажучи, я не розраховував на попадання десанту після двох, але я знав, що сьогодні вітер такий, як кажуть, мінливий і важкий був на рубежі. Знав, що якщо стоячи, я все-таки сконцентруюся і від себе начинь, то в мене повинен бути хороший результат, мінімум 15 я розраховував. Ну, вийшло так, що я розраховував. Я знаю, що в тебе там були проблеми зі спиною. Як зараз? Вже все позаду чи ще відчувається щось? Ну, три гонки я пробіг на підборюючому, але, слава Богу,
тягнув є поле плечного просто. Лікарі і масажист, дякую, як ми попрацювали останні дні перед гонками. Добре. І, ну і таке питання вже не про гонки, а як ти Новий рік зустрів, як ти Різдво зустрів? Розкажи нам, де ти був? Ну так, як був в Анкольці на створення цієї команди, цього нормально, нашій дружній живучій команді, без серйозних там голяни, посиділи, зустріли, поспілкувалися між собою і подзвонили рідним додому. На другий день, далі до тренування. Можу вам видати секрет, що Діма з Семеном нікуди їхати в Канаду, а майже будуть готувати 15-15.